десь з 4-го курсу навчання студентського вже в нас почався курс акушерства та гінекології. І саме в цьому періоді я зрозуміла, що мені дуже подобається акушерство та гінекологія. Тому що в нас було дуже багато практичних занять. В нас є симуляційний кабінет, який збагачений різноманітними макетами, де студент може потренуватися в практичних навичках. От саме коли нас сюди привели, я побачила, який відкривається цікавий світ в цій науці, і мені захотілося займатися саме гінекологією. Обрала я для себе базу в багатопрофільному медичному центрі, тому що також чула від старших колег, наскільки тут кваліфіковані спеціалісти працюють, старші лікарі, і наскільки тут цікаві різноманітні операції можна побачити для себе, побути на консультативних прийомах. Мені більше подобається оперативна гінекологія. Дуже цікаво, мені здається, це більш цікавіше, ніж теорія. Хоча, звісно, без теорії ніякої оперативної гінекології не може бути. Так, зараз багато операцій саме проводяться ендоскопічними методами. Це більш інвазивний, тобто малотравматичний метод доступу для пацієнток. Це більш кращий час, коли вони після операції відходять. Це набагато краще, ніж звичайні лапаротомії. Хоча, ну звісно, для кожної пацієнтки має бути свій вид операції, який конкретно підходить їй в її випадку. В мене наставник Рожковська Наталя Миколаївна. Ми багато працюємо і в операційних, і на консультативних прийомах. Лікарям-інтернам дають змогу навчатися, іти другим асистентом в операційних. Тобто інтерн повністю він поглинає в цю роботу і відчуває себе частиною команди.